Велику роль у житті кожної людини відіграє їжа. Вона – основне джерело енергії, яке необхідне для життєдіяльності. З їжею ми отримуємо поживні речовини, що сприяють росту і розвитку нашого організму. У середньому сучасна людина їсть близько 1,5 години на день. При цьому не завжди прийом їжі супроводжується у колі родини або в дружній компанії. Найчастіше ми їмо на бігу, неправильно і не завжди якісні продукти. Хтось надає перевагу правильному та збалансованому харчуванню, наприклад, 5 прийомів їжі та баланс білків і вуглеводів. Хтось пропускає більшість прийомів їжі, задовольняючись лише обідом. Деякі ж надають перевагу лише фастфуду. Є й ті люди, що не доїдають або навпаки переїдають. Наше харчування залежить від багатьох чинників, наприклад, робота, вік, стать, стан здоров'я, стрес і тому подібне. Втім, найголовнішим чинником зміни харчування для українців стала війна. Постійний стрес, надмірна вага та нездорова їжа – ось такі недоліки для організму. Втім, на це є виправдання. Стрес дуже сильно змінює наші харчові звички. І одразу жирна їжа стає комфортною. Психологи стверджують, що під час психічного навантаження, втоми чи недосипу, солоденького хочеться ще більше. Тому варто стримувати себе або ж додавати фізичне навантаження, щоб зберегти форму та своє здоров'я. У мене було дуже багато змін, тому що коли почалася війна, я 10 років не їла м'ясо. Але потім, коли я бігла з Києва в Ужгород в машині 3 дні, і у нас не було їжі, і ми знайшли якусь заправку, і там був тільки бутерброд з ковбасою, і я з'їла тоді цю ковбасу. Як харчувалися, так і харчуємось, тому що я живу в провінції. А воно, мабуть, і не змінилося. Воно залишилось таким самим. Тобто правильне харчування і все, то мені дуже легко це все сприймати. Тобто я не страждаю від того, що в мене нема м'яса чи чогось. Все нормально, я взагалі цим не заморочуюсь ніяк. Я перестав бути веганом. Почав їсти м'ясо? Так. Просто я почав на нього більше витрачати, тому що ціни зросли. Та, яке харчування, ніхто про це не думає, зараз всі цінності змінилися. Зараз просто люди намагаються жити і все, яке харчування. Я скинула 6 кіло. Особливо влітку, взагалі не хочеться їсти і якось слідкувати за цим. Я 2 тижні жила в укритті, тому там ми їли те, що могли, те, що нам давали, але я жила в укритті, в ресторані, то спочатку ми дуже непогано харчувались, але це залежало від того, що нам пропонували. Але загалом, то я, наприклад, просто набрала вагу і доволі добре заїдала, але зараз, зараз ми в Києві, маємо доступ до всього, тому намагаюся харчуватись здорово, тому що це дуже важливо також для ментального здоров'я, для того, як ми почуваємося, як ми можемо допомагати країні. Наше харчування також залежить від місця, де та з ким ми їмо. Наприклад, більшість людей можуть дозволити собі снідати, обідати та вечеряти в кафе чи ресторанах. Це зручно тим, хто не може готувати або ж не має на це часу, а має достатньо грошей на харчування поза домом. Також в ресторанах зазвичай можна замовити більш здорову та некалорійну їжу та спробувати різноманітні страви національних кухонь на будь-який смак. Або ж посидіти в затишному місці, красивому інтер'єрі та з музичним супроводом. Втім, для деяких таке харчування не до вподоби. Є й ті, хто надають перевагу домашній їжі. Зазвичай вдома харчуватися дешевше. За певні кошти можна наготувати купу страв для своєї сім'ї на декілька днів. Таким чином можна більше заощадити коштів. Також, коли ми готуємо вдома, ми підлаштовуємося під свій смак. Тому можемо готувати тільки ті страви, що нам подобаються, і в тій кількості, яку ми потребуємо. Харчування вдома з родиною як особливий прийом їжі, адже це не просто поглинання продуктів. Така домашня атмосфера сприяє проведенню більше часу з близькими. Проте під час пандемії та війни набула популярності доставка додому. Їжа з кафе чи магазину, доставлена додому – це непоганий варіант для харчування. Це і швидко, і зручно. Тож, як їжа в ресторанах, так і приготування їжі в домашніх умовах має свої переваги і свої недоліки. І, як правило, і те, і інше присутнє у житті сучасної людини. Весь час на роботі, тому в ресторанах. Ні, в ресторанах ні, а вдома так. Вдома. Економлю копійку. От і все. Вдома. Не знаю, мабуть, тому що я добре готую. Мені здається, українські дівчата надто багато працюють, щоб харчуватись десь по ресторанах. Прибігли, поїли і побігли. Вдома.
Ну, так завжди було. Типа, я виходжу теж, кудись поїсти, але не знаю, мені так краще, я сама собі готую сніданки, тому що коли я прокидаюся, я не можу, кудись іти щось робити, поки я голодна. Я, завжди їм. Ну, десь 50 на 50, 50% вдома і 50% десь в ресторанах. Дома. Та чого? Тому що вдома це моє натуральне, ми саме вирощуємо. Своєї грядки, як говориться. Це ж зараз модно, екологічно, чисто. В ресторанах наразі, тому що це один з таких джерел отримання соціалізації якихось емоцій. Дома. Чого? Ну, тому що вдома смачніше. Ні, дешевше просто. Ну, по-різному, буває. Взагалі на роботі зараз частіше їм. У нас на роботі смачна їжа. Вже ж вдома. А чого? Чого вкусніше, хоч і сім'я в мене в Німеччині, але ж сам неплохо готую. Заклади мережі «Макдональдс» у деяких містах України готуються до відновлення роботи і вже стала відома орієнтовна дата їх відкриття у столиці. Про це заявили співробітники одного з маків у Києві. На питання жителів столиці, коли ж очікувати відкриття, працівники поділилися таким інсайдом. Так, у Києві заклади почнуть працювати з 20 вересня. При цьому спочатку це будуть ресторани, розташовані на лівому березі. А саме біля метро «Харківська» на Дарницькій площі, біля підземки на Корках. При цьому приймати відвідувачів ці заклади у Києві поки не будуть. Люди зможуть зробити замовлення, які привезуть працівники кур'єрської служби. У самій компанії вже відреагували на появу в мережі інформації щодо старту роботи з 20 вересня і зазначають, насправді конкретної дати поки що немає. За словами керівника відділу зв'язків з громадськістю «Макдональдс» Олесі Муджирі, така інформація некоректна і нині немає чіткої дати відкриття з безпечних та логістичних причин. Усі заклади на сьогодні перебувають на стадії підготовки. Це хорошо, це прекрасно. Да? Да. А що, чекаєте? Так. Да. А здорове харчування? Живемо один раз, можна і поїсти мак. Ні, бо я ніколи, це не моя їжа. Мені все рівно, повернеться, не повернеться. Може, молодь, я не люблю. І ніколи не любила. Не тому, що він поганий. Я не люблю таку їжу. От і все. От так, мабуть, чекаємо. Хай повертається. Чи ви більш здорове харчування? Все харчування здорове. Не треба демонізувати їжу. Да, давайте не будемо так робити. Все харчування здорове. Як то кажуть, що наші друзі поляки, що занадто, то не здраво. Коли ти будеш їсти чогось багато, це буде для тебе, як і з ліками. Так, все може бути ліками і все може бути отрутою. Так і з їжею. Та ні, мені так завжди було все одно. Я живу в провінції, і нам його не світить по-любому цього «Макдональдса». Ну, і в Києві, наприклад. В Києві? Да. Ну, хіба що морозиво. Ну так, це круто. Ну це добре, це гарний знак. Тобто, якщо такі бізнеси працюють в Україні, значить це гарний знак. Так, да, да, це добре, все добре, все добре. Чекаємо. Чесно, не любила і до закриття не часто відвідувала, десь там, може, раз на півроку. В такому плані. Я знаю, що всі чекають, але це скоріше як можливість надати людям працевлаштування, тому що це велика кількість місць робочих. От. Mm-hmm. Ну і в принципі підтримка великого бізнесу і так далі. Але я не харчуюсь в «Макдональдсі». Чимало людей у разі певної проблеми чи стресу перетворюють спиртне у спосіб позбутися чи зняти депресію. Нещодавно медики звернули увагу на те, що люди перетворили вживання алкоголю у спосіб позбутися жахливої тривоги, яку зараз переживають усі. Проте з кінця лютого до початку квітня продаж алкоголю був заборонений. Через бойові дії багато виробництв зупинилося. Змінилася і економічна поведінка українців. Тож продаж алкогольних напоїв значно скоротився. Аналітик дослідження Дницької компанії про консалтинг Євген Бондаренко зазначає, що під час війни з'явилося безліч перепон для вживання алкоголю або ж у меншій кількості. Наприклад, закриття певних заводів з виробництва спиртного через небезпеку для співробітників, заборону продажу алкогольної продукції, перенесення потужностей в інші країни. Також скоротили час продажу алкоголю. Наприклад, у Києві можна придбати алкогольні напої в основному з 11 до 19 години. Також медики закликають українців менше вживати. Адже спиртне негативно впливає на мислення та уповільнює реакцію на небезпеку, заважає приймати раціональні рішення та адекватно мислити. Дуже рідко.
не люблю. Ну, буває настрій, то хочеться трошечки там шампанського, легеньке щось, не міцне. Ну, мабуть, раз у місяць чи два, не знаю. Буває таке, вино трошки, але трошки, бо потім дуже погано. Взагалі дуже рідко. Ну, на свята. На свята. Може, в кінці тижня, там, п'ятниця. Чи субота, чи субота, так. Ну, може, раз на тиждень. Як попадається? Ну, зараз, звісно, з цією війною, то яке може бути весілля чи праздник? Повинні бути на стрьомі, як говориться. На чеку. Ну, зараз менше, тому що кожен раз, коли я п'ю, мені стає все гірше, тому що це жорсткий депресант. Але спочатку, ну, типу, в мене немає такої пристрасті до алкоголю, завжди, ну, і не було ніколи, типу, і за весь цей час я ну, жодного разу прям так сильно не напивалася. То, типу, ні, в мене немає, типу, ніяких пристрасті до цього, до будь-яких, типу, таких штук. Останній час рідко, можливо, декілька разів в місяць. Вино. Я з 1992 року не вживаю алкоголю в залі. Чого? Тому що я підійшов до такої межі, коли далі вживання алкоголю було вже надто небезпечне. Я, в принципі, християнка і не дуже сприймаю алкоголь. Були періоди, що вживала, були періоди, не вживала, але є якесь усвідомлення, що це все не дуже добре. Да, можливо, бувають моменти там з друзями посидіти, але таке, щоб, так, щоб сісти і... Ну, мені здається, це вже не той вік, вже якісь не ті пріоритети. Я вживала алкоголь, тому що не бачу в цьому сенсу, мені не дуже подобається, але зараз, спочатку війни, то трошки інколи п'ю вино з друзями під українські пісні.